Хворі почали поступати до Богородчанської центральної лікарні з 19 червня, каже завідувачка інфекційного відділення Лілія Федорів. Інфекційний стаціонар поступило 10 хворих, в стані середньої важкості і легкі. На сьогодні хворим краще, почувають себе краще. Поступали з ознаками гострої кишкової інфекції. Вони святкували випускний вечір в червні в одному закладі в районі. Усі хворі, що поступили в медзаклад, із села Саджава. 17 червня 28 осіб із Саджавського ліцею у готельно-відпочинковому комплексі «Діброва» святкували випускний вечір, каже начальник Богородчанського управління Головного управління Держпродспоживслужби в області Володимир Лерчук. У закладі, де отруїлися люди, від неділі працює поліція та працівники Держпродспоживслужби. У регіональної лабораторії відібрано проби, залишки, які були зараз в наявності. Розпорядженням буде припинено роботу цього ресторану під час цього розслідування. Після цього, вже як будуть нам експертні висновки представлені, будемо знати, що і як, коли, чи зможе цей заклад працювати. За словами Володимира Лерчука, це не перше отруєння в цьому закладі. У 2016 році тут отруїлися під час проведення весілля. Суспільне звернулося за коментарем до представників готельно-відпочинкового комплексу, які перебували на його території. Проте від коментарів на камеру вони відмовилися. Олена Марійчина, Зара Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.